Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. Релокація бізнесу. Що потрібно знати про програму для підприємств в умовах війни? Сьогодні в наших гостях експертка з антикризового менеджменту Анастасія Кудря. Пані Анастасія, я вас вітаю. Добрий день. Ну що ж, по-перше, давайте поясним глядачам, що таке релокація бізнесу. Що таке? Так, в принципі, здається, що таке якесь дуже каверзне, да, якесь іноземне слово. Насамперед, хочу розповісти, що релокація – це від слова relocation, тобто перенос. Нічого страшного тут немає. Релокація була, є і буде, це було завжди, але раніше ми це використовували для нових ринків збуту, або була релокація через більш цікаві, більш такі інтересні умови для бізнесу, або це могло бути через переїзд власників, або це могло відбуватись через більш цікаві умови з оподаткування для підприємств, для виробництв. Зараз це, як ми всі знаємо, це війна. Це не дуже хороша, не дуже класна, не дуже цікава така причина, чому це відбувається, але ми розуміємо, що наша країна потребує податків, потребує, щоб працював бізнес, потребує, і ми разом, тільки тоді ми разом зможемо перемогти. Ми це все розуміємо, і дуже велика відповідальність є на підприємцях. Підприємці малі, підприємства великі, тут дуже велика різниця є в релокації. Тобто, велике підприємство може подати заявку до держави, і держава, в принципі, може йому допомогти. Є такі вже випадки. Є державна програма з релокації, про неї можна почитати на сайті, якщо я не помиляюсь, і Кабінету міністрів, і на державних сайтах. А що ж робити підприємцям? Тобто, приклад, маленькі салончики, маленькі там якісь там косметологічні, якийсь жіночий бізнес. Для нас, для жінок, це, в принципі, стрес. Да? Будь-який переїзд – це стрес. А переїхати і перевести ще бізнес, наприклад, в іноземну країну або в інший більш безпечний регіон – це, в принципі, нереально. Да? І щоб допомагати ось таким невеличким бізнесам, є якраз спеціалісти з антикризового менеджменту. Є декілька шляхів. Можна піти повчитись самому, самій, або підприємцю, або керівнику підприємства. Або можна звернутися в компанії, які цим допомагають. На сьогодні є багато компаній, які допомагають безкорисно. Тобто або за донацію, або просто безкорисно, щоб допомогти, тому що ми розуміємо, що це потрібно державі. Якось так. Тобто релокація – нічого страшного, це просто переїзд. Підприємці, які беруть на себе відповідальність, які займаються бізнесом, вони, в принципі, готові до криз, вони готові до викликів. І, ну, якщо не готові, то їм прийдеться підготуватись. А війна – це теж така собі криза, і це саме той час, в який деякі підприємства можуть вирости, або деякі керівники можуть вирости. І релокація може стати дуже класним трампліном для компаній, для підприємців і для масштабування деяких компаній. Ну, якось так. Які умови наразі передбачає релокація от саме для підприємства від держави? Державна програма, я не буду повторюватись, вона є на сайті, можна подивитись в інтернеті всі її умови, але вона має деякі такі часові обмеження. Тобто, як це відбувається? Підприємець або підприємство подають замовлення, тобто заявку на сайті, плине якийсь час, і для нього щось підшоковують, там якось допоможуть, я впевнена, ну, на 100%, тому що зараз держава дуже відкрита для людей. Але на то потрібен час. Не всі підприємці готові чекати, тому що ні у всіх підприємців є споти на заробітну плату, так? Потрібно ж якось платити зарплату. Ну, останнім часом із моїх клієнтів, той, який отримав схвальну заявку на релокацію, це було, ми десь 3-4 місяці чекали. Тобто в марті ця програма вийшла. Да, і тільки мені здається, травень ми отримали якісь там повідомлення, що та розглядається. І ось на початку серпня тільки ми отримали пропозиції. Але тож, розумієте, то не так просто. Ми з вами взяли там телефон, взяли інтернет, погнали щось там шукати, гуглити, там в OLX і ще щось таке. В державі це відбувається дещо інакше. Є закон, за законом є умови, ти повинен всі умови соблюсти.
Не всі готові чекати, і тому, ну, в принципі, така допомога є, є підприємства, є індивідуальні компанії, приватні компанії, які пропонують релокацію. Наприклад, якщо я не помиляюсь, Івано-Франківська область, якась реноваційна якась компанія, яка там на території старого заводу пропонує ці площадки, і вже то... То є такий хаб, де є митці, збираються митці, там дизайнери і IT-компанії. Ну, якщо чесно, не пам'ятаю назви. Є такий в частних. Ну, тобто повинен плинути час. Якийсь час на це потрібно. Ви ж знаєте, два є ресурси – це гроші і час. Тобто ми або сплачуємо за те, що ми хочемо отримати, або ми нам повинні зачекати, ну, або брати все в свої руки. Можете, будь ласка, ще детальніше пояснити? Тобто релокація бізнесу – це перенесення всього бізнесу на інший, в інше місто, на іншу, грубо кажучи, локацію. Ця релокація від держави, так, наприклад, передбачає те, що держава знаходить нове приміщення для бізнесу, або ж держава надає фінанси для цього процесу перенесення і там перших місяців адаптації бізнесу в новому місці. Є різні пропозиції від держави, є таке, що пропонується якийсь майданчик, на якому можна розміститись. Тобто, якщо, наприклад, ваш бізнес складається із логістичних якихось там послуг, да, там, то вам потрібні, наприклад, склади, там, якісь там гаражі для автівок, щось таке, то і може є така можливість у держави дати, надати майданчик. Індивідуально розглядається, надається там, де залишаєте заяву, там, де компанія залишає заявку, там ви описуєте всі свої критерії і щось вам запропонують, що можливо. Є такі випадки, де є невозвратна, де держава надавала безвозвратну фінансову допомогу, але якщо чесно, я сама про то сказати не можу, то у моїх клієнтів такого не було. Нам тільки то були консультативні послуги, то були майданчикові послуги, і була допомога – це податкові канікули. Релокація буває така, як ви сказали, що повністю переносяться. Релокувати можна виробничі свої мощності, але потужності, але залишити, наприклад, в онлайні офіс десь. Ну, ось, наприклад, у вас там фабрика, ми працювали з одною з фабрикою, з кондитерською, ми перенесли тільки виробничі потужності, тому що офіс заважав, це харківська компанія, і вони вирішили, і директор, і бухгалтерія, і менеджери з продажів вирішили залишитися в Харкові, вдома, біля близьких, тому що було дуже нереально було перевести, як вони вирішили. Команда так вирішила, вони залишаються в онлайні. Тільки виробництво переїхало. Може бути таке. Може бути таке в IT-компаніях. Це теж досвід моїх клієнтів. Ми перевезли всю компанію. Це була пригранична область України. Дівчата поїхали далі, тобто зараз частка компанії знаходиться, дівоча частка компанії, і є дехто із топ-менеджменту, хто за віком може виїхати, він знаходиться в Польщі, і є частка, яка знаходиться в Івано-Франківській області, там хлопці і ще хтось, ось так компанія переїхала. Це IT-компанія, і вони так можуть собі дозволити. Хтось залишився десь на містах, на місцях з родинами. Ну, зараз є можливості в онлайн переходити. Але виробництво, ми з вами розуміємо, через сирени, через тривогу не може працювати цілий день на тих потужностях, в принципі, як воно було раніше. Чи відомо вам, чи не буде держава потім, після такої допомоги, її якось забирати або ж компенсувати? Це не кредит? Фактично. Це не позика, а безкоштовна допомога, яка потім... Повторюсь, сам мої компанії, з котрими я працювала, не отримувала такої фінансової допомоги, і я нічого про те не читала. Не знаю, як це буде відбуватись. На практиці, хто з нами, да, ми будемо мати надію, що це буде... В принципі, якщо не дуже багато дали, то, може, не багато заберуть. Це по-перше. По-друге, ми все ж таки маємо надію, що наша держава, вона працює, ну, якби для нас і в наших інтересах. І я в то вірю, я думаю, що все повинно бути тільки на краще. Ось дивіться, як ми з'єднались, да? Як ми об'єднало нас таке горе. І мені здається, що не може такого бути, що заберуть потім те. Можливо, якісь будуть якісь спільні проекти з державою. Це буде дуже круто, це буде класно і це буде прогресивно і для підприємців. Навіть якщо
держава вкладається, держава може бути інвестором. Ну, дивіться, як зустрічаються два інвестори. Да? Маша дає 3 гривні, там Петя дає там 7 гривень, да? Ось 10 гривень, вони роблять бізнес. Ну, це буде дуже класно, якщо держава буде зацікавлена в якомусь бізнесі і буде інвестувати, буде виступати інвестором в цьому бізнесі. Це означає, що держава буде допомагати йому, правильно? Державі ж це буде вигідно більше, щоб заробляв цей підприємець, і це означає, що держава буде допомагати. Скажіть, будь ласка, чи відомо вже скільки вже бізнесу переїхало на безпечні території, так, в рамках релокації бізнесу? Угу. Релокація має два напрямки. Це релокація всередині держави, тобто це коли приїжджають підприємці, підприємства на більш безпечні території в Україні. Я не можу сказати, що є в Україні безпечні території, і ми всі з вами розуміємо, чому так. І є релокація в іноземні держави. До там однієї компанії не можу сказати, але більше 800 компаній переїхало на Західну Україну. Це ті компанії, про які я знаю. У нас є спільний чат, спільні канали, в яких ми спілкуємось. Це компанії з великими, як то кажуть, крупні компанії, більш дрібні компанії і підприємці. Більш 800 компаній, я знаю, які переїхали і вже працюють, і вже мають плюсовий результат, тобто мають вже прибутки на новому місці. Є дуже багато компаній, які подали заявку на державну програму. Ця інформація вся є на офіційному сайті, можна все подивитися, все дуже прозоро. Тобто є компанії, які очікують допомоги від держави. І більше 300 компаній різного напрямку і з різних ніж задекларували те, що вони переїхали в іноземні страни. Більше компаній – це програмувальники, це IT-компанії. Так. Дуже багато компаній виробничих брендів, яких просто, ну, якщо правильно сказати, то, наприклад, там були жіночки-дизайнерки, да, вони збирались там велику якусь там компанію, вони зробили свій бренд, і ось вони виїхали, мали таку можливість. Я не назову це релокацією, але вони там творять, вони там працюють, вони там мають попит, тому що українські товари мають. Це фактична релокація просто. Так, це не фактично, це така теоретична релокація. В принципі, це через тимчасове переміщення осіб або лідерів брендів, щось таке. Таких цифр, щоб ми їх могли чимось підтвердити, немає, тому що немає такого реєстру, в принципі, зараз не до того, мені здається, але є цифри, які косвенно кажуть про релокацію. Це підвищення податків і зборів у західних регіонах, і це зрозуміло, це кількість підприємців, які зареєструвались або перереєструвались в західних регіонах. Ну, це те, що стосується, наприклад, більш безпечних територій. Це кількість підприємців в Дніпрі і Дніпровській області. Є там деякі цифри, по яким ми можемо сказати, що люди мігрують. Що, в принципі, це нормально, але дуже жалко, що це через війну, а не просто через масштабування, наприклад. Дуже б хотілося, щоб це було через масштабування, тобто розширення бізнесів. Маємо на то надію. Тобто, як я зрозуміла, найбільше все ж приймає бізнес релокації Захід, там, які це області найбільше приймають? Івано-Франківськ, Львів, є реєстр так, областей, якщо хочете, може прочитати. Якщо от говорити за Схід України, конкретно ті території, які наразі тимчасово окуповані, то вони більшість приїжджають до Дніпра бізнесу і перенаправляють. Я не маю такої статистики підтвердженої, наприклад, держави чи якимись там так медіа, але ми маємо загальноукраїнську таку громадську школу менеджменту, і там є підприємці, які навчаються, і ми спілкуємося з підприємцями із усіх областей. Так, Не знаю чомусь. Наприклад, Запоріжжя, наприклад, Херсон, Миколаїв. Мало хто поїхав до Западної України. Всі якось ще поки перечікують. Сподіваються. Так, ми всі сподіваємось. І головне, що головне в релокації, що головне для підприємців, не очікувати, що завтра щось пройде. Не очікувати, що завтра щось
закінчиться війна. Да, ми всі цього чекаємо, ми всі маємо на то надію, ми всі вболіваємо і молимось за те. Але бізнес повинен функціонувати. Тобто, приїхали із Херсонщини аграрії, які приїхали, в принципі, із своїми чемоданами. Їм потрібно щось робити тут. Вони вже тут розпочинають чи співпрацювати, чи якісь у них є проекти. Є, тобто потрібно працювати саме тут, саме зараз. Якщо вже сподіватись на те, що завтра закінчиться, як ми всі з вами сподіваємось, вони уїдуть туди вже з якимось філіалом, який організують тут. Ну, я так настроюю своїх клієнтів і так настроюю своїх друзів, і мені здається, це було б класним, це було б нормальним, щоб не очікувати, щоб не жити в режимі очікування. Тобто, режим очікування або прокрастинації, ну, ми знаємо, це і для особистості не дуже, а для бізнесу то вже смерть. Ну, і наостанок будемо резюмувати нашу розмову. Як глобально впливає на економіку України от саме релокація бізнесу? Як вона буде впливати в цих умовах, я не готова сказати. В принципі, прогнозується зниження ВВП, і ми розуміємо, для того є об'єктивні обставини. Мало які підприємства працюють, підприємства із машинобудування, всі стоять, і ми розуміємо, чому. Багато підприємств закрито через руйнацію. В принципі, момент релокації повинен позитивно сказатись, тому що люди хочуть працювати, люди хочуть сплачувати податки, підприємці хочуть платити зарплату, підприємці хочуть отримувати дохід, і підприємці хочуть, головне правило підприємства і підприємці, і власника бізнесу, це яке? Це збільшення вартості його підприємства, збільшення вартості його бізнесу. А якщо заробляє підприємець, заробляє його і його персонал. Чому я більше спілкуюсь, чому я більше розповідаю про підприємців, про невеликі підприємства? Тому що крупний завод, великий завод, він може отримати і від держави допомогу, і там є багато професійних співробітників і з менеджменту, і це таке велике підприємство може запросити кризис-менеджера або менеджера з релокації, або юриста з релокації із-за кордону, а невеличкі підприємці – це саме той середній клас, на якому тримається наша країна, це саме той середній клас, який за кожним підприємцем як мінімум 10 або 20 осіб персоналу, які отримують зарплату, які сплачують податки. А до тих пір, поки в нашій країні будуть всередині обертатися гроші, наша країна буде жити, буде працювати, і ми маємо надію, що буде процвітати, тому що підприємці наші, вони дуже суперові, не відчаюються, не розстроюються, а сприймають кризу як просто ще один крок вперед. Ще один крок, стресостійкість. Так. Сила духу в нас так. Відома на весь світ, обов'язково все буде добре, все відбудуємо, і Україна точно буде процвітати. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Анастасія Кудря, експертка з антикризового менеджменту. Говорили ми про релокацію бізнесу, що потрібно знати підприємцям, про програму так і для підприємств в умовах війни. Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук, дякую, що нас дивилися.